Розділ восьмий. Як Фабіана через довгі поли почали вважати за сектанта й бунтівника, як князь барсанув, сховався за камін і скасував посаду генерального директора в природничих справах, втеча Цинобера з терпінового дому. Як Моштерпін Терпін хотів літати на Метеликові і зробитися імператором, але потім пішов спати. Рано вранці щойно почалось вітати, коли дороги й стежки були ще безлюдні, Байтазар прокрався до Керепеса і негайно побіг до свого приятеля Фабіана. Постукавши в двері, він почув кволий, ледь чутний голос. Зайдіть. Блідий, змарнілий, несхожий на себе з журби та безнадії Фабіан лежав у ліжку. Ради бога. вивкнув бальтазар. Ради бога, друже, що з тобою сталося? О, брате, відповів Фабіан уриваним голосом, ледве підвівшися з постелі. Мені вже край. Просто край. Прокляті чари, які я добре знаю, наслав мстивий проспер Альпанус, доводять мене до загину. Та невже? запитав Бальтазар, — Чари? Відьомська мана. Ти ж ні в що не вірив. Ох, плаксиво мовив Фабіан. Ох, тепер я вірю у все. І в чаклунів, і в віддів, і в гномів, і в водяників, і в русалок. І в короля пацюків, і в домовика, коренячка, у все, що хочеш. Кому ці штуки так допечуть, як мені, той повірить у все. Ти пригадуєш о той страшний скандал із моїм сюртуком, коли ми вийшли від Проспера Альпануса? Ах, якби ж на цьому був кінець. Але озирнись но трохи, глянь, що робиться в моїй кімнаті. Бальтазар оглянувся навкруги і побачив на всіх стінах безліч фраків, сюртуків, курток найрізноманітніших кольорів. Що це? скрикнув він. Ти, може, хочеш гендлювати цим крамом? Не глузуй, хоч ти, сказав Фабіан, не глузуй, любий, друже. Всю цю одіж я замовив у найславетніших кравців, сподіваючись, що нарешті позбудуся проклятого лиха, яке тяжить над моїм убранням, але де там? Досить мені одягнути сюртук, що лежить на мені як улитий. І Через кілька хвилин дивись, рукави підскакують аж до плечей, а поле, як хвіст, тягнуться за мною ліктів на шість. Я в розпачі замовив собі оцю кофту з довгими, як світ, рукавами, наче в блазня. Ну, думав, збіжаться рукави, розтягнуться, поле, і все буде як слід. Та за кілька хвилин із нею сталося те самісіньке, що і з сюртуками. Вся майстерність, усі зусилля найдосконаліших кравців не могли нічого вдіяти з проклятими чарами. А що з мене глузують, сміються, куди б я тільки не пішов, тобі, мабуть, зрозуміло. Та скоро моя мимовільна впертість, бо я раз у раз з'являвся у цих проклятих сюртуках, призвела до іншого. То ще найменше лихо, що. Жінки лаяли мене за безмежну бундючність і брак смаку. Мовляв, я проти всіх звичаїв пишаюся голими руками, виставляю їх на показ, вважаючи, мабуть, їх дуже гарними. А ось, богослови, ті оголосили мене сектантом. Тільки сперечалися, до якої секти я належу, до рукавістів чи довгополів. Але погоджувалися на тому, що обидві секти дуже небезпечні, бо визнають цілковиту свободу волі і зважуються думати, що їм тільки заманеться. Дипломати вважали мене за небезпечного бунтаря. Вони запевняли, що я своїми довгими полами хочу викликати в народі незадоволення і непослух до влади, що я взагалі належу до таємного товариства. А його ознака короткі рукави. Бо вже віддавна то тут, то там трапляли на сліди короткорукавників. Одне слово, щодень було гірше. Аж поки мене не викликали до ректора. Я вже передбачав, яке лихо може статися, коли я піду в сюртуці тому з'явився в самому жилеті. Як же розгнівався ректор? Він подумав, що я хочу з нього посміятися і накинувся на мене, сказав, щоб я через тиждень з'явився до нього в звичайному, пристойному сюртуці. А то він безжально накаже мене виключити. Сьогодні термін кінчається. О я нещасний. О, проклятий проспер Альпанус. Стривай. скрикнув Бальтазар. Стривай, любий друже Фабіане. Не лай так мого любого, дорогого дядька, що подарував мені маєток. Він і тобі не бажає зла. Хоч треба таки визнати, і досить жорстоко покарав тебе за твої кпини. Але я прийшов до тебе з допомогою. Він посилає тобі оцю табакерку, що покладе край твоїм стражданням. І Бальтазар дістав з кишені маленьку черепахову табакерку, яку отримав від Проспера Альпануса, і дав її. Невтішному фабіанові. Що мені? сказав той. Що мені допоможе ця дурна забавка? Який вплив може мати маленька черепахова табакерка на фасон мого сюртука? Цього я не знаю, відповів Бальтазар. Але мій любий дядечко не може і не буде мене обдурювати. Я йому цілком довіряю. А тому? Відчини ж табакерку, любий Фабіане, подивимось, що там є. Фабіан так і зробив, і з табакерки випав чудово пошитий чорний фрак із найтоншого сукна. Обидва і Фабіан і Бальтазар не могли стримати захоплення. Ой, я розумію вас. радісно мовив Бальтазар. О, я розумію вас, мій проспере, мій дорогий дядечку, цей фрак личитиме тобі, Фабіане, він зніме всі чари. Фабіан без зайвих слів надів фрак. І як бальтазар гадав, так воно й вийшло. Фрак на ньому, неначе влип, і не було навіть мови про те, щоб рукави підскакували або поли витягалися. Не тямлячи себе з радощів, фабіан вирішив зараз же піти до ректора і залагодити свої справи в новому фраку, що так добре сидів на ньому. Тепер Бальтазар докладно розповів своєму приятелеві Фабіанові, яка в нього була розмова з проспером Альпанусом. І як той дав йому засіб у руки, щоб покласти край підлим витівкам потворного курдупеля. Фабіан, який став цілком іншим, бо всі сумніви його розвіялись, почав вихваляти понад усяку міру великодушність Проспера і пообіцяв, що й сам допомагатиме, як тільки може боротися з чаклунською силою Синобера. Тієї миті Бальтазар побачив із вікна свого приятеля, референдарія Пульхера, що дуже засмучений, завертав за ріг. Фабіан на бальтазарове прохання висунувся у вікно і гукнув референдарієві, щоб той зараз же завітав до нього. Тільки но увійшовши до кімнати, пульхер вигукнув Що це на тобі за чудовий фрак, любий Фабіане. Але той лише сказав, що Бальтазар йому все пояснить, а сам помчав до ректора. І коли Бальтазар докладно розповів референдарієві, що сталося, той сказав саме тепер і настав слушний час убити огідного виродка. Знай, що він сьогодні врочисто святкуватиме свої заручини з кандідою, а пихатий Моштерпін улаштовує велику учту. Друзі поговорили і домовились ще про деякі речі, коли прийшов і Фабіан, аж сяючи з радощів. Сила, сказав він, сила фрака, що з'явився з Черепахової табакерки, чудово себе показали. Тільки но ну, я увійшов до ректора, як він приязно всміхнувся. Ого, сказав він. Ого. Я бачу, любий Фабіане, що ви таки звернули на правильний шлях, кинули свої химери. Але для таких гарячих голів, як ваша, це й не диво. Я ніколи не розцінював ваших вчинків як релігійний фанатизм, а швидше вважав їх за хибно зрозумілий патріотизм, нахил до. Надзвичайного, що запозичений з історії про стародавніх героїв. А оце вже щось зовсім інше. Цей гарний добре припасований фрак. Слава державі, слава світові, коли палки юнаки носять такі прекрасні фраки з добре припасованими рукавами й полами. Будьте вірні, Фабіяни! Будьте вірні цій чесноті цим думкам, бо в них народжується справжня геройська велич. Ректор обійняв мене, і ясні сльози виступили в нього на очах. Я й сам не знаю, як мені спало на думку витягти черепахову табакерку, з якої випав фрак, яку я тепер тримав у його кишені. Дозволите, сказав ректор. Склавши в пучку великий і вказівний пальці, Не знаючи, є там табака чи нема, я відчинив табакерку. Ректор засунув туди пальці, взяв пучку табаки, схопив мою руку, міцно її потис і по щоках у нього покотилися сльози. Він сказав глибоко зворушений шляхетний юначе, яка чудова табака. Все пробачено, все забуто. Приходьте до мене сьогодні об'єднання. В освітленій сотнею свічок залі. Стояв малий цинобер у яскраво червоних гаптованих шатах із великим орденом зелено плямистого тигра на двадцяти гудзиках зі шпагою при боці і плюмажем під пахвою. Поруч із ним мила кандіда, вбрана як наречена, сяючи юною вродою. Цинобер держав її за руку, яку іноді цілував, огідно шкірячись та всміхаючись. І щоразу кандідині щоки заливав рум'янець, і вона дивилась на малюка з найщирішим коханням, Видовиську було далебі страшне, і тільки через засліплення, яке Цинобер наслав на всіх. Ніхто нічого не помічав, не обурювався з його чаклунства, не схопив малого відьмака й не жбурнув у камін. Навколо молодої пари на шанобливій відстані зібралися гості, тільки князь барсанув, стояв біля кандіди і кидав навколо значущі ласкаві погляди, на які, між іншим, ніхто не звертав особливої уваги, бо всі дивились на молодих, не спускали очей з синобрових губ, що іноді мурмотіли незрозумілі слова, після яких гості кожного разу захоплено, тихо скрикували Ах. Настав час мінятися обручками. Мож Терпін ступив у коло. З тацею, на якій блищали персні. Він відкашлявся, і Синобр сп'явся навшпиньки, ледь дістаючи до ліктя нареченої. Всі стояли, напружено чекаючи. Аж раптом із сіней долинає якийсь гомін, двері до зали розчиняються навстіж, вскакує Бальтазар, а з ним Пульхер і фабіан. Вони проштовхуються крізь коло. Що це таке? Чого треба цим чужинцям? кричать усі разом. Князь марсанув перелякано репетує Повстання. Заколот! Де варта? і ховається за камін. Моштерпін упізнає Бальтазара, який прорвався до самого цинобера, і кричить Пане Студіозусе!» Ви знавісніли? Чи зовсім збожеволіли? Як ви посміли вдертися сюди під час заручин? Люди, панове, слуги! Викиньте на хабу за двері. Та Бальтазар, не звертаючи ні на що уваги, вже вихоплює з кишені, просперів лорнет і пильно дивиться крізь нього на циноброву голову ніби від дотику електричного струму. Цинобер пронизливо нявчить, аж по всій залі йде луна. Кандіда непритомно падає на стілець, тісне коло гостей розпадається. Бальтазар чітко бачить вогненно, блискуче пасемце волосся. Підскакує до цинобера, хапає його, а той відбрикується ніжками, відбивається, дряпається, кусається. — Держіть! держіть його. кричить Бальтазар. Тоді Фабіан і Пульхер хапають малюка, так, що він не може й поворухнутись, а Бальтазар, обережно і впевнено схопивши червоні волоски, миттю вириває їх з голови. Підбігає до каміна, кидає у вогонь, волоски тріскотять. Розлягається страшенний вибух, і всі, немов прокидаються зі сну. А малюк цинобр, насилу підвівшися з підлоги, стоїть і лається, свариться, погрожує зараз же схопити й посадити в найтемнішу в'язницю нахабних заколотників. Що зважились напасти на священну особу першого міністра держави. Але всі лише питають одне в одного звідки взявся цей Курдупель? Чого треба цій малій почварі? Усі вибухають шаленим реготом. Малюка оточують чоловіки, піднімають і перекидають ніби м'яча. Орденські гудзики відлітають один за одним. Він губить капелюха, шпагу, черевики. Князь барсанув виходить з за каміна і наближається до з'юрмлених гостей. Малюк репетує до нього Князю барсануфе, ваша ясна вельможність, Рятуйте свого міністра, свого улюбленця. Рятуйте, рятуйте. Держава в небезпечі. Зеленоплямистий тигр! Лихо, лихо. Князь кидає на малюка розлючений погляд і швидко йде до дверей. Може терпін? Заступає йому дорогу. Князь хапає його за рукав, веде в куток і вичитує йому, гнівно блискаючи очима. І ви насмілились своєму князеві, батькові вітчизни влаштувати оту цю безглузду кометію? Ви мене запросили на заручини своєї дочки з моїм достойним міністром Цинобером? А замість свого міністра я бачу тут. Огидну потвору, на яку ви натягли пишний одяг. Ви знаєте, добродію, що це державна зрада. За неї слід було б вас суворо покарати, коли б ви не були заплішеним дурним, якому місце в божевільні. Я відбираю у вас посаду генерального директора природничих справ і забороняю вам. Усі подальші студії в моїй винниці! Бувайте. І він прожогом вискочив геть. А Моштерпін, тремтячи з люті, кинувся на малюка, схопив його за довгого кострубатого чуба і потяг до вікна. Геть, звідси. Я тебе вишпурнув у вікно мерзенний паскудний виродку, що так безсоромно пошив мене в дурні і відібрав у мене найбільше щастя в житті. І він хотів викинути малюка у відчинене вікно, але доглядач зоологічного кабінету, що теж був на заручинах, блискавично підскочив, схопив малюка і вирвав його у терпі з рук. Стривайте. скрикнув він. Стривайте, пане професоре. Не важтесь на князівську власність. Це не потвора, це Ревун вельзевул, що втік із музею. Ревун вельзевул. Ревун вельзевул. закричали гості з усіх боків і зареготали. Та коли доглядач узяв малюка на руки і пильно роздивився на нього, він сердито крикнув. Що я бачу? Це ж не ревун вельзевул, це, це поганий огидний домовик. Тьху. І він кинув малюка на середину зали. Під гучний глузливий рейд гостей малюк. Кинувся, рохкаючи й репетуючи до дверей, а далі вниз сходами і дуж побіг додому, непомічений навіть своїми слугами. Тим часом, поки все це робилось у залі, Бальтазар пішов до тієї кімнати, куди, як він дізнався, віднесли непритомну кандіду. Він упав їй до ніг, почав цілувати їй руки. Називати найніжнішими іменами. Аж ось вона, глибоко зітхнувши, прокинулась і, побачивши Бальтазара, радісно вигукнула. Нарешті, нарешті ти тут, любий Бальтазаре. Ах, я мало не вмерла з туги, з любовної муки. І все мені вчувалася пісня солов'я, від якої. В пурпурової рожі серце сходило кров'ю. І вона розповіла, забувши про все навколо, як її мучив страшний сон, як їй, здавалося, немов біля її серця, лежить огидна потвора, якій вона мусить подарувати своє кохання, бо інакше не може. Потвора так уміла перекинутись, що була схожа на бальтазара. Правда, коли вона всі свої думки спрямовувала на Бальтазара, то знала, що те чудовисько не він, але знову ж таки не могла збагнути, чому саме їй здавалося, що вона мусить кохати потвору задля Бальтазара. Бальтазар з'ясував їй усе в кількох словах. Щоб не заморочити її ще дужче, бо в неї і так у голові вже все переплуталось, а потім, як завжди, буває в закоханих, вони почали освічуватись, присягатися у вічному коханні і вірності. Вони обіймалися і палко пригорталися одне до одного, ніжно й радісно, безмежно щасливі в своєму коханні. Увійшов Моштерпін, ламаючи руки і лементуючи, а з ним пульхер і Фебіан, які весь час, хоч і марно, заспокоювали його. Ні. волав Моштерпін, — ні. Я тепер пропаща людина, я більше не генеральний директор природничих справ. Кінець моїм студіям у князівській винниці. Я попав у неласку до самого князя, а я ж мав думку стати кавалером ордена зелено плямистого тигра з п'ятьма гудзиками. І все пропало. Що тепер скаже його вельможність, шановний міністр Цинобер, коли почує, що я сплутав з ним якусь ганебну потвору? Мавпу вельзеву із чіпким хвостом. Чи як там її? О Боже. Він зненавидить мене. Аліканте, аліканте. Але ж, дорогий професоре, втішали його друзі. Шановний генеральний директоре, опам'ятайся. Адже ж тепер немає. І Бальтазар розповів від самого початку, як усе сталося. Професор слухав, слухав, поки бальтазар не скінчив, і нарешті вигукнув Чи я сплю, чи не сплю? Відьми, чаклуни, фей, магічні свічада, і щоб я повірив у це безглуздя? Ах, любий пане професоре, перебив його Фабіан. Коли б ви хоч трохи поносили фрак із короткими рукавами та довгими полами, як носив я, то ви б ще й як усе повірили. Еге ж, сказав моштерпін, еге ж. Все це воно так, еге ж? Мене зачарував потворний чаклун. Я вже більше не стою на ногах, я, я ширяю під стелею. Проспер Альпанус прийде до мене. Я полечу на Метеликові. Мене причеше фея роже Бельверде, патронеса Рожа Гоже, і я стану міністром, королем, імператором. Він почав стрибати по кімнаті, кричати, радісно вигукувати, аж усі почали побоюватись, чи він, бува, не збожеволів. Нарешті він. Цілком знесилений упав у крісло. Тоді до нього підійшла кандіда з бальтазаром. Вони сказали йому, як щиро кохають одне одного, кохають понад усе, як вони одне без одного жити не можуть. І так зворушливо говорили, що мож Терпін аж заплакав. Робіть усе, сказав він, схлипуючи. Робіть усе, що хочете, дітки. Одружуйтесь, кохайтеся, голодуйте вкупі, бо я не дам Кандіді ані гроша посагу. Щодо голодування, сказав Бальтазар, усміхаючись, то я, сподіваюся, завтра переконати вас, пане професоре, що про таке ніколи не може бути й мови, бо дядько, проспер Альпанус, уже давно потурбувався про мене. Переконуй, сказав знесилено професор. Пере...